Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». 20 листопада минув рік, як набрав чинності новий кримінальний процесуальний кодекс України. Отже, які новації він передбачає і, власне, про практичне застосування, про досвід, який мають і адвокати, і наші урядовці, так би мовити, наші слуги держави, будемо говорити сьогодні в нашому ефірі. Отже, гості студії – Мирослав Лаврінок, заступник директора Координаційного центру з надання безоплатної правової допомоги, та адвокати Ярослав Толкачов і Андрій Іванець. Я вітаю вас в нашій студії. Отже, я думаю, що в першу чергу хотілося б нагадати всім глядачам, які новації передбачає новий кримінальний процесуальний кодекс. Що змінилося от саме із його прийняттям? Добрий день, шановні глядачі. Я, напевно, висловлю загальну думку про те, що про новації ми говорили рік тому. Ми порівнювали старий кодекс, новий кодекс. Я думаю, що треба поговорити про практичне застосування цих новацій, які сталися. Давайте нагадаємо в першу чергу, що змінилося. Основні моменти, от, зокрема, у вашій практиці адвоката, от, що ви відчули абсолютно разючі відмінності від попереднього КПК і сучасного? Саме головне, що змінилося, це додалась диспозитивність сторін у кримінальному провадженні. Тобто у сторони захисту з'явилися практично ті самі можливості для доказування своєї невинуватості, з'явилися практично ті самі інструменти, що і у правоохоронних органів. Але загальна думка така про те, що гравці залишилися старі, мислення гравців залишилося старим, а правила гри виявилися новими. І за цей рік показав про те, що, в принципі, як правоохоронні органи, так і частина адвокатського корпусу просто були не готові до таких нових правил гри у даній сфері, у сфері саме застосування Кримінального процесуального кодексу України. Взагалі, наскільки складно відбувалася оця адаптація для адвокатів, взагалі для державних службовців? Які враження від застосування досвіду, першого досвіду, рік всього минув? В будь-якому разі, напевно, це необхідність, і вибирати, будеш ти діяти за новими правилами чи не будеш, можливості не було. Тому, по суті, всі опинилися в рівних умовах. І представники сторони обвинувачення, правоохоронні органи, і адвокати, і уряд, який, власне, в таких нових умовах впровадження нового законодавства здійснював ще одну реформу, пов'язану з кримінальним процесом, власне, я говорю про безоплатну правову допомогу. Тому всі навчалися разом і продовжують, мабуть, навчатися до сих пір. Звичайно, те, про що говорилося, про диспозитивність, про змагальність сторін, це, напевно, є однією із самих яскравих новел, яка потребує деякого часу для того, щоб всі це зрозуміли, почали застосовувати. Тому увага, напевно, всіх ключових гравців в кримінальному процесі зосереджена саме на цьому. Сторона обвинувачення намагається зрозуміти, як далі з цим жити, і намагатися застосовувати і змінити, можливо, дійсно своє мислення і ставлення. Сторона захисту намагається розібратися з тими новими можливостями, які надав Кримінальний процесуальний кодекс, і зрозуміти, яким чином їх краще застосовувати на практиці, а уряд намагається адмініструвати надання безоплатної правової допомоги і удосконалювати, власне, всі процедури з цим пов'язані. Наскільки ефективно вдається знайти спільну мову? З представниками правоохоронних органів? Ну, взагалі так, з держави, адвокати і держава, тому що виникатимуть, я думаю, подалі такі іноді непорозуміння, тому що це все перехідний період від старого до нового кодексу. Ну, ви знаєте, насправді неможливо взяти і підсумувати, висловити загальним якимось таким поняттям, яким чином ці взаємовідносини відбувалися. Тому що кожен випадок, він індивідуальний, і все залежить від осіб, які безпосередньо приймають участь. З одної сторони, може виникати певне порозуміння, так, коли одна сторона розуміє, що змінились певні правила, і інша сторона розуміє, і коли у обох сторін є прагнення до вирішення справи, саме для того, щоб здобути якусь, докопатися до істини, то в такому плані можливо навіть співпрацювати. А іноді бувають такі протиріччя, коли навіть положення старого кодексу
особи за старою звичкою забувають про них, і іноді проводяться деякі слідчі дії, на яких роз'яснюються права за старим способом, за старим методом. Але в подальшому слідча дія проходить за новим кодексом, вже немає необхідності виправляти чи висловлювати якісь зауваження. Ну, взагалі, дуже багато виникає питань саме у звиканні до нового кодексу. У психологічному звиканні ви маєте на увазі? Ну, різні є питання. Наприклад, змінились різні назви. Навіть кримінальне провадження, а раніше це був кримінальна справа. Навіть в цьому іноді виявляються певна плутанина при складанні процесуальних документів, а фактично не так вказана назва, да, вже є підстава для того, щоб якимось чином відмовити чи зробити висновок про те, що не відповідає закону звернення. Які ще виникають проблеми в застосуванні нового КПК? Ну, в принципі, за правоохоронців наших висловлю думку про те, що жити складно стало, в принципі, набагато складніше стало. І це не плюс до адвокатської практики про те, що правоохоронці просто зараз дуже сильно навантажені. Це мінус для загальної правової системи держави. Тому що перший головний момент про те, що зникла така стадія, як дослідча стадія взагалі у кримінальних справах, у кримінальному провадженні. Тобто, в теорії за новим КПК кримінальне провадження має відкриватися автоматично за будь-якою заявою громадянина. У зв'язку з цим просто слідчі перенавантажені цим кримінальним провадженням. Тобто раніше, якщо кримінальна справа – це був факт фактично встановлених подій кримінального правопорушення, і за цими підставами відкривалася кримінальна справа, слідчий отримав її у своє провадження і провадив про ній слідчі дії. І то зараз, наприклад, у районного слідчого кримінальних проваджень числиться від 300 до 500 кримінальних проваджень. І слідчий має виділити серед цих кримінальних проваджень активні, ті, що дійсно там щось є. І як слідчому розподілити свій час і чим займатися, це дуже велика для нього проблема. І це, знову ж таки, складає проблему для захисту. У зв'язку з тим, що у слідчого таке багато навантаження, сторона захисту спробує застосувати свою диспозитивність, подає клопотання слідчому, подає, скажімо, свої пропозиції. А слідчий просто не може відреагувати на ці пропозиції, тому що у нього дуже багато справ. У зв'язку з цим сторона, адвокат той самий, застосовує інші заходи, передбачені новим КПК. Оскарження. Він подає до слідчого до суду, як це передбачено кодексом. Знову ж таки, слідчого викликають до суду. І це от просто накопичення цього катастрофічного невистачання часу, воно, звичайно, негативно впливає на якість розслідування тих чи інших кримінальних правопорушень. Якщо взагалі так, хотів би додати, можете, якщо додати? Можна. Мій колега висловився з точки зору захисту обвинуваченого. Але в нашому кримінальному процесуальному кодексу новому є можливість адвоката працювати як і на стороні потерпілого. І в даному випадку, в плані того, що висловив мій колега, також є певні труднощі. З одного боку, потерпілий в новому кримінальному процесуальному кодексі отримав можливість реально захищати свої права, якщо він постраждав від злочину, але немає в когось бажання займатися даною справою. Він подає заяву, вона зобов'язана бути зареєстрована і необхідно провести досудове розслідування для того, щоб встановити наявність ознак складу злочину. На даний момент, кримінального правопорушення. В зв'язку з тим, що так багато матеріалів знаходиться у слідчих, іноді реальні повідомлення про реальні злочини, які потребують негайного проведення слідчих дій, встановлення осіб, які винні, іноді вони губляться в тому об'ємі. І тоді адвокат змушений, оскільки сам потерпілий, не знаючи правових норм, він фактично не може проводити повноцінно цей захист. Тоді адвокат змушений фактично спонукати слідчого, фактично тягнути його, спонукаючи там певними клопотаннями про проведення одних слідчих дій, інших слідчих дій. У разі їх невиконання також може скаржитися. І формально дуже багато часу, сил, енергії витрачається на просто суперечки.
Ну, зокрема, ви з своєї практики про це говорите? Так, чи як гіпотетично? Так. Ми просто зібралися, от рік пройшов, просто говоримо про практику. Так, як воно от писалося на папері, да, так, як воно виявилося в дійсності. Угу. Розумієте, формально, да, кожна заява має бути зареєстрована і внесена до, ну, до єдиного реєстру кримінальних угу. проваджень. Тобто, фактично, сусід може прийти і написати заяву на сусіда, що той голосно там кричить, ну, або висловлюється нецензурною лайкою. Фактично, повинні зобов'язані внести і провести досудове розслідування. Тобто, витрачити час, а потім скласти процесуальний документ, яким висловити думку про те, що проведене досудове розслідування не встановлено ознак складу кримінального правопорушення, в зв'язку з чим кримінальне правопорушення закрите. Це також час, який потребує, ну, який витрачається, і цей час забирається фактично у тих кримінальних проваджень, які потребують реального негайного розслідування. Ну от якщо говорити про правову освіту наших громадян, зокрема з 1 січня цього року вже існує обов'язкова, ну так би мова, таке є право на безоплатну допомогу. Наскільки часто зараз люди користуються цим правом? І як ведеться ця роз'яснювальна робота в застосуванні нових норм та й взагалі юридичних моментів? Продовжуючи, власне, тезу про проблеми, які зараз з'явилися у слідчих, я би хотів сказати, що є моменти, коли слідчі зітхають з полегшенням. Це тоді, коли вони розуміють, що у справі буде брати участь адвокат, який надає безоплатну правову допомогу. Тому що багато слідчих дій неможливо провести без адвоката. Є дуже, скажімо так, досить обширний обсяг, вірніше, досить обширна категорія громадян, які відповідно до Кримінального процесуального кодексу можуть бути, не, вірніше, не можуть бути, а яким обов'язково надається захист, і кримінальний процес, кримінальне провадження не відбувається за відсутності захисника. Тому чому я кажу, що слідчі зітхають з полегшенням? Тому що вони знають, що якщо є захисник за рахунок коштів держави, це гарантовано, що цей адвокат, а це цю допомогу надають саме кваліфіковані адвокати, що цей адвокат буде присутній, що він забезпечить належну кваліфіковану допомогу і що по меншій мірі не буде ніяких проблем з, скажімо так, відкладанням якихось дій, подій і так далі. Я абсолютно не хочу образити адвокатів, які не працюють в системі безоплатної вторинної правової допомоги, тому що в будь-якому разі це одні і ті ж адвокати, насправді, ніякої різниці між ними немає, ніхто їх спеціально ніде не вирощує, це ті адвокати, які так, як же відбираються ті адвокати, які працюють? Адвокати відбираються шляхом конкурсного відбору. На даний момент вже було 4 таких конкурси, останній завершився не так давно, і на ньому вдалося відібрати ще 600 адвокатів. Всього у нас у реєстрах є 2 реєстри адвокати, які надають допомогу на постійній основі і на тимчасовій основі. Всього в реєстрах є 3619 адвокатів. Не з усіма з них укладені відповідно контракти і договори таких адвокатів, десь орієнтовно 2000, але цього поки що достатньо для того, щоб забезпечити допомогу, зокрема в кримінальному процесі. І повертаючись до питання, власне, так, тобто людям, в принципі, зараз організовано таким чином надання безоплатної вторинної правової допомоги, така її повна назва, організовано цей процес таким чином, що в більшості випадків люди не потребують самі звертатися про надання такої допомоги. Пояснюю. Безпосередньо після затримання кожен, хто знаходиться під юрисдикцією України, має право отримати захисника за рахунок коштів держави. І при цьому таку інформацію про те, що мене затримали, допоможіть, людина не обов'язково має подавати сама. Фактично це робиться зусиллями... Автоматично адвокати отримують так, це, так? Так, це робиться зусиллями правоохоронних органів, які зобов'язані і Кримінальним процесуальним кодексом, і відповідним порядком інформування, затвердженим постановою уряду. Вони зобов'язані повідомити про випадок затримання, і в тому випадку, якщо це не зробила особа, яка здійснила затримання, додатково страхує особа, яка відповідальна за перебування затриманих. Це також одна із новел, до речі, КПК, введено, скажімо так, таку категорію осіб, які відповідають за перебування затриманих. Тобто є подвійний механізм страхування. Більш того, останнім часом ми впроваджуємо ще можливість людей звертатися безпосередньо. У нас є відповідний проєкт на розгляді Кабінету міністрів. Сподіваємося, що він найближчим часом буде прийнятий, завершується його працювання в секретаріаті уряду. І у нас є процедура, яка, в принципі, зараз вже пілотується рішенням Міністерства юстиції. І відповідно до цієї процедури повідомити про своє затримання може особа, яку затримали, може близький родич або член сім'ї. Інформація перепровіряється і людині надається адвокат за тією звичною процедурою, в тому випадку, якщо би сам правоохоронний орган повідомив.
А як швидко цей адвокат прибуває і починає допомагати людині? В порівнянні із тими правилами і практикою, які були до початку цього року, це відбувається реактивно, можна сказати. Тому що відводиться буквально година. Ні, година. Година відводиться для того, щоб адвокат, який отримав доручення центру, так називається документ, який є підставою для здійснення діяльності адвокатом, який діє за рахунок коштів держави, для того, щоб цей адвокат добрався до підозрюваного і почав надавати безоплатну терноправу допомогу. За загальним правилом вона має надаватися ще до першого допиту. Сама при собі присутність адвоката є гарантією того, що з особою не буде якогось незаконного поводження і що, скажімо, особа розуміє в цей момент, що відбувається, адвокат кваліфіковано пояснює всі можливі варіанти розвитку подій, надає допомогу, допомагає скласти необхідні документи і консультує для подальшого. І, в принципі, з цього моменту людина у 90% випадків, напевно, отримає допомогу вже до завершення кримінального провадження. Хіба що потім вона захоче відмовитися від цього адвоката, що, до речі, теж має відбуватися винятково присутності адвоката, наданого державою, і, скажімо, найме собі адвоката за власний рахунок. Чи були такі випадки на практиці за цей рік? Так, є. У нас ми ведемо статистику, відповідно, і у нас середній відсоток відмови від адвокатів за рахунок держави, але наголошую, що там в цю статистику входять і дані і по адміністративним затриманням, і по деяким іншим категоріям. Загальний відсоток відмови від адвоката десь орієнтовно 8%. Причому від всіх випадків я маю на увазі. Причому десь з січня цей показник становив 10, а зараз він вже менше 8. А з чим пов'язано взагалі от такі відмови? Відмови? Різні причини. В одних випадках люди дійсно мають власного адвоката. У нас є достатньо велика кількість людей, які, в принципі, підтримують стосунки з адвокатом, у них є свої, умовно кажучи, власні адвокати, або вони впевнені, що інший адвокат, можливо, надасть допомогу їм краще. Це дещо образливо говорити, чути і знати про такі випадки, але, ну, оскільки така логіка поведінкова є, то я не можу про це промовчати. І, крім того, може бути так, що теж сумом мушу констатувати, що є випадки, коли людей все-таки, по суті, змушують укласти угоду про надання правової допомоги з тими адвокатами, на які вкажуть органи досудового розслідування. Ось це дійсно. А як? Недовіра. Це дійсно проблема. Як можна тоді примусово нав'язувати? Я навіть скажу більше, я вибачаюсь, навіть скажу більше, що за цей рік вже з'явилися випадки, коли з'являються клони наших центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які під схожою вивіскою... Приватні організовують компанії, приватні, так? Так, під схожою вивіскою, і причому видаючи себе саме за адвокатів. А як відрізнити взагалі? Як можна відрізнити ось такий приватний подібний клон, як ви говорите, від справжнього державного центру безоплатної допомоги? Ви маєте на увазі особі, яку затримали? Так, ну, особі, яку затримали, ви кажете, що... Ну, особі, яку затримали, може бути складно, звичайно, це зробити, тому що, в принципі, зараз ми намагаємося про це подбати, тому що кожна особа, яку затримали, от колеги мене можуть уточнити, можливо, кожна особа, яку затримали, вона має бути ознайомлена своїми правами в кримінальному процесі. Серед них, відповідно до Кримінального процесуального кодексу, є право на право отримати безоплатну правову допомогу за рахунок коштів держави. І людині видається відповідна пам'ятка, де має бути про всі її права написано. Крім того, її детально роз'яснюють, вона має право задати питання, сказати: «Мені тут незрозуміло, поясніть». На жаль, зараз у цій пам'ятці про безоплатну правову допомогу дуже мало, можна сказати, майже нічого немає. Тому людина розуміє, що вона має право на захисника, але якщо їй про це не скаже представник правоохоронного органу, або вона сама звідкись про це не буде знати, то є ризик того, що людина, ну, за, скажімо так, збігу виняткових обставин, тому що це насправді одиничні випадки, людина в принципі не буде знати про те, що в неї є можливість отримати безоплатну правову допомогу. Ну, а чи зменшилась кількість людей, які все-таки звертаються до приватних адвокатів? Звичайно, не зменшилося. Звичайно, навпаки, збільшилося у зв'язку з тим, що всі знали, що є новий КПК, що є нові права, є нові можливості. І, звичайно, що люди в будь-якому випадку тепер користуються правовою допомогою адвоката. Це... А ви роз'яснюєте людям, що є безоплатна допомога адвокатська? Ну, конкретно, от ні я, ні мій колега не працюємо з цією програмою безоплатної правової допомоги. У зв'язку з цим ми надаємо її, звичайно, на комерційних засадах. В зв'язку з тим просто нема потреби роз'яснювати про те, що є така можливість. І зазвичай ми маємо свою сталу клієнтську базу, і, звичайно, всі користуються нашими послугами. Також от саме про те, що мій колега казав,
додалася можливість потерпілому представляти свої інтереси. Це також додало більше звернень до адвокатів, з тим, що люди знають, що якщо проти них чиниться, там, можливо, це систематично, чиниться якийсь злочин, там, якісь негаразди з сусідами, ну, там, багато життєвих бутових проблем, то новий КПК дійсно дає можливість звернутися до адвоката. Адвокат складе грамотно, складе заяву і підтримує потім цю заяву в правоохоронних органах про те, щоб вона не залишилася просто без уваги, для того, щоб дійсно винних осіб притягнути до кримінальної відповідальності. От. А стосовно того, що хочу дати, що саме реактивність надання будь-якої допомоги, платної, безоплатної, це теж одна з позитивних новел КПК 2012 року, про те, що закон визначив, що є затриманням. Бо по-старому КПК були дійсно такі випадки з практики про те, що особа півтори доби знаходилася в кабінеті у слідчого, спала там, ночувала в статусі свідка. Тобто вона фактично цю... Да, або взагалі дійсно без статусу. То тепер є чітке визначення. То всі громадяни України, які зараз нас чують, знаєте, якщо ви позбавлені можливості відійти від працівника правоохоронних органів, або ви закриті в приміщенні працівником правоохоронних органів, з цієї хвилини починається ваше затримання. І з цієї хвилини ви набуваєте статусу, і ви користуєтесь саме правами, в тому числі право на надання правової допомоги, саме за право на захист адвокатом. Якщо говорити про забезпечення самих прав адвокатів, наскільки дійсно зміцнився статус інституції? Взагалі-то права адвокатів найперше захищає закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. Саме цей закон передбачає всі права, повноваження, обов'язки адвоката, принципи здійснення його діяльності, засади, яким чином складається договір про надання правової допомоги. Тобто, взагалі, всі питання, які пов'язані з адвокатською діяльністю, можна знайти саме в цьому законі. Кримінально-процесуальний кодекс, він гармонійно включив в себе ті положення, які вже були розроблені і прийняті тим законом. І фактично в рамках Кримінально-процесуального кодексу було втілено механізми реалізації цих прав. Часто, на жаль, на даному ще етапі, на жаль, немає, скажімо так, цими правами не можна скористатися. А чому? Виникають певні складнощі, і певні складнощі виникають взагалі, тому що зі сторони обвинувачення, це правоохоронні органи, коректніше висловитись, іноді є несприйняття певних норм, а іноді існує якесь тлумачення норм, таке трохи перекручене. Можливо, так записано, що можна двояко тлумачити? Знаєте, є просто ще такі випадки. Наприклад, є особа, передбачена чином КПК новим, слідчий суддя. Це новий суб'єкт, який раніше його взагалі не існувало. Його функція полягає в тому, щоб проводити нагляд за додержанням досудового розслідування. І в випадку звернення з приводу якихось процесуальних дій, наприклад, працівники правоохоронних органів, вони зараз за новим кримінально-процесуальним кодексом не можуть просто провести виїмку документів. Раніше це робилося постановою слідчого, яку він в кабінеті написав, пішов і все, що необхідно, витребував. Зараз всі документи, речі лише за постановою слідчого судді. І часто так виходить, що слідчий суддя призначається за зверненням, або якщо мова йде про оскарження якихось дій. Також існує норма в Кримінально-процесуальному кодексі про те, що важливо сформувати склад суду на момент, коли провадження буде розглядатися вже в судовому засіданні. І з метою недопущення такої ситуації, коли неможливо сформувати склад суду, часто в якості слідчих суддів задіюють суддів, спеціалізація яких полягає в цивільних справах. Тобто вони фактично кримінально-процесуальним кодексом не займались і орієнтуються в ньому, скажімо так, трохи менше, ніж... Частіше залучають прокурорів. І яке місце і роль саме прокуратури в розслідуванні? На жаль, на даний час прокуратура
усунулося від кримінального провадження і не виконує ті функції, які на неї покладено КПК. Тобто, фактично, теоретично було задумано про те, що є така, з'явилася новий інститут, нова посада, як процесуальний керівник з боку прокуратури. Вони мали працювати в тандемі зі слідчим. Прокурор мав скеровувати слідчого і допомагати йому, вдавати йому вказівки і таке інше. Насправді, знову ж таки, це по ми трохи більше знаємо про роботу правоохоронних органів. У тих самих процесуальних керівників так само дуже багато цих проваджень. Розібратися в кожному вони так само не встигають. І у зв'язку з цим вони просто, я не кажу всі прокурори, деякі чесно виконують свій обов'язок, а частина прокурорів просто усунулася від розгляду скарг, по-перше, на дії слідчого. Тобто набагато упростилася процедура оскарження. Тобто якщо ти вважаєш, що слідчий виконав щось не так, ти йдеш, скаржишся прокурору, пишеш просто скаргу або заяву прокурору, прокурор розглядає цю скаргу, дає або письмово, або навіть в телефонному режимі доручує слідчого, і справа йде своєю чергою. Так? Насправді виявляється як? Насправді прокурор за своєю, напевно, перезавантаженістю відправляє до суду, і в зв'язку з цим доводиться писати заяву, скаргу в суд, призначаються судові засідання. А судові засідання, от як мій колега сказав, суддями-цивілістами призначаються по принципу цивільного судочинства. Тобто у нас зазначено, що скарга на дії слідчого розглядається протягом 72 годин. Це чітка норма. Призначається судове засідання, наприклад, скарга подана 1 числа. Судове засідання призначається на 30 число. Це практика, від цього не дінешся. Воно відбувається в формі не оперативній формі, а в формі дійсно якогось цивільного процесу, як тяжба про якусь спадщину, розумієте? І втрачається цей оперативність цього кримінального розслідування кримінального провадження, і просто фактично скаргами ми займаємо суд, скаргами ми, звичайно, ми їх подаємо в інтересах клієнта, але уповільнюється хід розслідування, тобто прокуратура має активізуватися в даному питанні і більше брати участь саме у керівництві над кримінальним провадженням. Якщо говорити, враховувати ось такі недоліки і переваги нового кримінального процесуального кодексу, чи потрібні взагалі ще допрацювання КПК? Чи, можливо, варто більше працювати, більше практики мати і якби адаптуватися відповідно з цими нормами, які вже прописані? Як ви вважаєте? Якщо дозволите. Мабуть, все-таки рано робити висновки. Рік у контексті нормативно-правового акта, тим більше такого серйозного, який систематизує стільки актів законодавства, я маю на увазі кодекс, це ніщо фактично. Тобто одного року для того, щоб зробити остаточний висновок, добре це чи погано, мало. Мабуть, основна проблема – це все-таки відсутність належної практики застосування. Проблеми є і в сторони обвинувачення, і в сторони захисту, і в судів. Суди чекають роз'яснення, наприклад, вищих судів. Адвокатура виробляє власну практику. Прокуратура, органи досудового розслідування, правоохоронні органи, вони також мають власну практику. І знову ж таки, кожен має триматися якось в рамках процесу. Тому, мабуть, все-таки зробити остаточний висновок про те, що варто міняти, що ні, можна буде трошечки пізніше. Наскільки має пройти часу? Ну, ви знаєте, я не погоджуюсь з колегою, тому що це, знаєте, можна порівняти з цей процес з авіабудуванням. Да? Є таке поняття в авіації лікування дитячих хвороб. Чоловіки знають. Да? Тобто, який би літак, який би не був там досконалий, його треба перший раз підняти у повітря і посадити, і доробити багато маленьких дрібних штучок. Бо якийсь один гвинтик буде там неправильно поставлений, і весь літак може впасти. Так само з новим КПК. Тобто, загальна ідея хороша, дійсно хороша. Дійсно, гарно переписали чужий кодекс, але не про то річ. Ідея хороша, але маленькі такі речі просто дійсно забули. А ці маленькі речі, вони дійсно впливають на загальну картину. Тобто, забули щось, десь там треба підшліфувати, обов'язково треба. Вже от рік показав про те, що
До дрібниць, наприклад, прийшли до громадянина, провели у нього обшук, забрали у нього майна на 1 000 000 гривень і не залишили йому жодного папірця про те, що у нього забрали. Ясно. І на ваш погляд, скільки років має пройти Україна? Ще рік, можливо, ще два? Це неможливо спрогнозувати. Якщо, наприклад, дивитися на судову практику, то у нас конкретно у системи надання безоплатної правової допомоги виникло декілька запитань. У зв'язку з цим було підготовлено лист Міністерства юстиції на адресу Вищого спеціалізованого суду. І суд відповів, що для того, щоб узагальнити практику, йому потрібно ще виходить півроку. Це логічно, це нормально, тому що для того, щоб зібрати достатню кількість випадків, провести серйозний аналіз, зрозуміти, чи лікується це нарощуванням практики чи змінами в законодавстві, дійсно потрібен час. І тому, наприклад, лише в першій половині 2014 року судова система визначиться по деяких питаннях, які, наприклад, Міністерство юстиції задало. Якщо цього не трапиться, звичайно ж, раніше. Ось тому от це як приклад, просто щоб показати, що час минає. До початку 2014-го змін не передбачається, але зараз в Верховній Раді закон про прокуратуру. Так. От. І, можливо, цей закон також щось додасть, якісь будуть новації. Я думаю, що це, можливо, стане підґрунтям для того, щоб зустрітися з вами знову. Я вам дякую, що прийшли, роз'яснили. І, звичайно, я думаю, що і нашим громадянам вже зрозуміліше, легше, і будуть знати, куди звертатися в разі потреби юридичної допомоги. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, що це був проєкт «Власний погляд». Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».